Сергій Штурхецький, депутат облради, голова координаційної ради Рівненського медіаклубу, буде у нас відповідати за такий напрямок роботи, як інформаційна політика, зокрема проекти цифрового перетворення області, прозоре інформаційне середовище, та буде здійснювати функції координатора групи радників. Сергій Пінчук, так само відомий рівнянам, громадський діяч, який буде займатися такими проектами, як система енергомоніторингу області, сміттєпереробка і взагалі проектами поводження з відходами та енергоефективністю. Василь Кашевський, президент громадської організації «Волинський ресурсний центр», займається проектами конкурс територіальних громад та стратегічний план області. Сергій Гемберг, так само відомий рівнянам, як президент Рівненського джаз-клубу «Джем», відомий фінансист, буде займатися інвестиційними проектами. Ще одну людину, яку хотілося б представити, Андрій Пермяков, відомий рівнянам поет, займатиметься проектами якраз в сфері культури, зокрема проектом «Міжнародний поетичний фестиваль» в Рівненській області. Також ще одна людина, яка не потребує особливого представлення, досить відомий і рівнянам, і за межами нашої області, Юрій Журавель, відомий співак та художник, який так само буде допомагати нам розвивати саме культуру. От. І ще одна людина, Олександр Ковальчук, фінансист, людина, яка має тривалий досвід в супроводі інвестиційних проєктів, так само займатиметься інвестиціями.